Близько 200 стоматологів, медсестер і зацікавлених містян вийшли на мітинг до мерії Дніпра. Співробітники державних стоматологічних поліклінік вимагають продовжити договір оренди приміщень у будівлях центрів первинної медичної допомоги. Вони знаходяться на балансі міста. Із закінченням строку оренди у деяких стоматологічних кабінетах вимкнули світло. Лікарі кажуть, поки міська влада не може домовитися із обласною, страждають їхні пацієнти. При цьому фінансування ані з державного, ані з міського бюджету не вистачає. Нове обладнання і медикаменти у кабінетах з'являються тільки завдяки господарському розрахунку. Поспілкуватися із мітингувальниками чиновники не заважали. На філіалах і в поліклініки в день обслуживається около 900 тисяч людей. Із них где-то 49% – це пацієнти льготної категорії населення. Пацієнти залишаються без кваліфікованої допомоги, навіть просто без невідкладної допомоги. Ну, а працівники залишаються без своїх робочих місць.